Вітаємо вас, шановні телеглядачі, на обласному телебаченні Галичина. І поруч зі мною Євген Нищук, міністр культури України, кандидат народні депутати від політичної партії «Українська стратегія» Гройсмана. Вітаю вас на Прикарпатті, це є ваша рідна земля, рідна батьківщина. Нам приємно бачити вас в черговий раз у студії. І для початку розмови прокоментуйте, будь ласка, ситуацію щодо тих подій, котрі відбуваються зараз щодо спроби російського реваншу на телебаченні, зокрема, запуск знову ж заборонених телесеріалів і тих телемостів, які хотіли зробити, але, слава Богу, це не сталося. Доброго здоров'я, шановний рідний край, рідне місто. Дякую за можливість поспілкуватися. Ну, коротко сказати, це не просто неприпустимі речі, це речі, які шокують. І, знаєте, після Революції Гідності, коли люди по-різному сприймали, коли застосовували право сміттєвого баку, даруйте за таку різкість, так, але мене таке враження складається зараз, коли ми чуємо ті чи інші рішення, і судові в тому числі, коли ми бачимо спроби реального реваншу, навіть цинічного, такого брутального, ніби знущального. А що, мовляв, трапляється? А що, загинуло 14 тисяч наших славних синів і доньок? Що, у нас 30 тисяч скалічених людей? Так давайте телеміст влаштуємо, спробуємо поговорити. Це неприпустимі речі. І на них має бути реакція, власне, вона і була від суспільства передусім, від політикуму проукраїнського. І ці речі треба пресікати на всіх рівнях. Ми зараз говоримо про мовний закон, який так потрібний для України. Відповідно до нього вже і про ті квоти, котрі є на телебаченні і на радіо. Бо ми бачимо, що справді, як вони починали працювати, була зовсім інша ситуація, ніж є зараз. І це допомогло багато зробити українського продукту. Закон про мови, квотування на радіо і телебачення українського продукту – це є моїм великою гордістю і великим доробком, тому що саме над законом про мову базовий документ, він саме був опрацьований фахівцями Міністерства культури у співпраці з нашими і професурою, і з нашими мовниками, філологами. Так завжди буває, що ми віддаємо закон депутатам, і далі вони його просувають. Ну, так заведено, щоб швидше його прийняти. Але цей закон ми чекали десятки років. За нього боролися наші діди і прадіди і гинули. І коли зараз кажуть, що мовляв, в суспільстві дискусії, то я хочу сказати, що нема в суспільстві дискусії. Є дискусія від п'ятої колони. Є дискусія від тих, хто хоче російський мір зберегти. І мова, звичайно, їм заважає. Проте нема ніяких зазіхань на інші мови, які є в Україні. Є просто право розвивати функціонування державної української мови. За що боролися, ще раз повторюю, наші діди і прадіди і наші провідники, яких тепер вже собі дозволяють назад відкидати, я маю на увазі назви, і в Києві, і в Харкові, де я різко виступив і перебував, до речі, тиждень назад в Харкові, я сказав, що це є неприпустимі речі, які порушують закон про декомунізацію, яку також ми, оскільки координуємо Інститут національної пам'яті, ми також його за цих коротких 5 років зробили. І коли зараз хочуть повернути Жукова, коли хочуть, може, ще відбудувати пам'ятник Жукова, це є теж ті речі, про які ми повідомляємо різко у правоохоронні органи. І я сподіваюся, що будуть кримінальні провадження по тому, що це порушення закону. Ми з вами торкнулися якихось історичних моментів. Всі знають, що ви з Прикарпаття, з міста Івано-Франківська. Давайте трохи зачепимо і вашу родину, адже знаю, що ваш батько був справді патріот якраз у ті часи, коли такі слова навіть не говорили вслух. Так, це правда. Євген Нищук, хто був в основі того патріотизму у вас як теперішнього політика, як теперішнього міністра? Безперечно, це і батько, і мати, бо так завжди буває, що звідки щось береться. В кожного по-різному складається. Але я згадував нещодавно на зустрічі з культурною спільнотою і просто з людьми, з якими спілкувався, що коли в 89-му році запахло Україною, як то кажуть, незалежністю, волею, так, то тут йшла колона по місту. І в колону ставили жінок, бо ну сподівалися, що не через те, що чоловіки бояться, так, але демонстрували, що це мирна хода, попереду йдуть жінки, і в перших рядах була моя мати.
І вона отримала від міліції кійком по голові. І потім прийшла додому з розбитою головою. Очевидно, я ще був в школі, але мені запам'яталася ця історія. Тому я потім опинився на майданах двох. І, очевидно, ці речі, які закладалися і батьком, який був в лісах в Українській повстанській армії, очевидно, що ці речі є тими дороговказами, які є непорушними на моєму шляху і особистісному, і творчому, і державному. Я хотів задати оце запитання на рахунок батьків, тому що хочу, щоб люди знали, власне, хто є вашими батьками. Їм тепер Царство Небесне, тому що вже їх немає на цьому світі. Ми ще раз про них згадуємо. І сьогодні також хочемо похвалитися тим, що при вашому міністерстві ми маємо великий здобуток у розвитку українського кіно. А це є дуже важливо, тому що коли не включиш і озвучення, і нові українські фільми, це є, в першу чергу, підтримка тої мови, про яку ми говоримо. І наскільки важко було це все організувати, адже українського продукту, кінопродукту на сьогоднішній день є дуже багато. Як національного, так і перекладено дуже багато світової класики кінематографу. Ми можемо сміливо говорити про відродження українського кіно. Я не кажу народження, тому що Довженко, тому що українське поетичне кіно мало подих, а потім спеціально нищилося. І як і в тому числі за незалежності України. Тому що зайшло російське мило, російські продакшени, і вони підмінили повністю і знищили кіновиробництво українське. Тому в 2014 році було 24 мільйона гривень на кіновиробництво. Це, як ви розумієте, повний метр, один фільм практично в рік. Так? Зараз це понад мільярд гривень. І це 50 фільмів в рік. З них зараз в роботі 17 телесеріалів, що дуже важливо, тому що ми 50% інвестуємо з боку держави, 50% – комерційний канал. Але ми таким чином можемо казати їм, ви маєте мати повний український цикл. Тобто виробництво українське, українські актори, українські теми. На теми нема обмежень. Це може бути комедія, це може бути скетч, це може бути історична царина. Але, розумієте, це найшвидше доходить до людей, це охоплює найбільшу аудиторію, це виховує наше суспільство і наше майбутнє покоління. Мультики, казка українська, історичні фільми на темі, які були під грифом заборонено тривалий час, особистостей, які обросли стереотипами і міфами радянською ідеологією, їх треба долати. Процеси треба показувати. Тому я дуже гордий, що зараз ми маємо такий вибух українського кіновиробництва, де ми ще й показуємо себе на кінофестивалях класу А, де ми в основних конкурсних програмах. Я нещодавно повернувся, 3 дні тому, буквально назад, з Канади, де ми підписали угоду про спільне кіновиробництво з Канадою. Де Канада, а де ми? Але скільки там наших вихідців з України? Скільки спільних тем? І до того ж, це ще й простір ринку. Тобто ми таким чином можемо свій продукт розміщувати на телеканалах в Канаді. Ми можемо показувати, чим ми зараз живемо. Ми можемо показувати наші вулиці, наші міста, наші історії, наших людей. І це є позитив, це те, що промотує Україну. Щодо кінематографу, там потрібно задіювати велику кількість акторів. Яка ситуація зараз з акторами? Чи є багато молодих акторів, які готові працювати в Україні, якраз приймати участь у тих проєктах, які зараз знімаються? А воно тягне одне за одним. От, власне, от мені зараз там кажуть, а от як в театрі ситуація? В театрі бум. Люди ходять скрізь в театр. І в Франківську, зокрема. Питають, а з чим пов'язано? Є багато складових. По-перше, різноманітність репертуару. По-друге, навіть ситуація на сході країни, тобто війна, вивищила місію театру. Бо в театрі є змістовний сміх, іронія, сатира, складні теми, біль, все є. Тому, але є ще одна річ. Вони починають впізнавати акторів, які працюють в театрі і знімаються в головних ролях у фільмах, в телесеріалах, в ток-шоу. Тепер, колись таке було, нам не вигідно, нам треба якусь медійне обличчя у фільмі, щоб люди потім ходили. А як, звідки вони візьмуться медійні обличчя, якщо брали тільки з російського каналу, з російської картинки? На наших було заборонено робити зірок. Тепер ми робимо українську сучасну зірку.
героїню образ, героя нового, сучасного, осмисленого, цікавого. Це дуже важливо. Навіть наші актори Івано-Франківські зараз знімаються в головних ролях. Їх знають, молодь ходить. Вона навіть іноді питають, яка вистава, а іноді кажуть, а я хочу подивитися, бо я цього актора бачила недавно в фільмі, я хочу подивитися з ним виставу. Ось запорука так званої присутності, збільшення людей. Чи важко говорити зараз з каналами, котрі повинні показувати ту роботу? Чи існує дотепер якесь питання такого неформату? Чи важко пробивати український продукт на телебачення? Бо ми знаємо, що за кожним каналом стоять окремі люди. Тут ще є такий момент, який, ну, не те, що не по адресу, так? Мені все по адресу, все можна питати і про різні аспекти, так? Але, на превеликий жаль, от Міністерство культури не дотично до жодного ЗМІ і до жодного каналу. Ми не маємо на то вплив. Ну, Міністерство інформації до певної міри, але, як ви розумієте, державного каналу як такого вже немає. Вони є в комунальній ще власності, але от дуже важливо запровадити моду на український продукт, щоб він потім мав і економічну складову. І я переконую про це і навіть комерційні канали. Бо коли вони мені доказували, що не будуть дивитися український продукт, а ще раніше, коли я долучився до того, щоб дублювати українські фільми українською мовою, я сказав, не буде проблем. Нема ж проблем. Дуже гарно, якісно озвучка і дубляж фільмів ніяк не зупинив навіть російськомовне населення. І багато говорять, що український переклад набагато багатший за російський проєкт. За вашого міністерства, за очолення вашого, коли ви очолювали міністерство, була небияка підтримка державою культурних проєктів на грантовій основі. Я хотів би, щоб ви якраз зараз про це поговорили, про цю інституцію нового типу Українського культурного фонду. Розкажіть, будь ласка, про це. Так, я відразу зачеплю дві інституції, які створені буквально рік тому назад, і які не просто створені, а конкретно працюють. І вже мають серйозні результати. Це, як ви знаєте, дуже важко, бо коли закон щось створюється, а потім ще довга розкачка йде. То тут я би хотів відзначити, що цей процес активно запущений, і вже є результати минулого року в Українському культурному фонді. А я хочу сказати, що фондів то багато. Це є державний фонд, який координується Міністерством культури і який не обмежує гравців на культурному полі в тому плані, що незалежно від того, де ти, в якій точці країни, під яким ти управлінням, чи ти просто фізична особа, якщо ти маєш гарну ідею і можеш подати експлікацію проєкту, зробити кошторис на той проєкт і грамотно його подати, то ти можеш виграти справді чималі кошти. 700 тисяч, мільйон, півтора мільйона. Якщо це міжнародний проєкт, це біля двох і більше мільйонів. Тобто це можливість дати всім гравцям на культурному полі реалізувати себе. Український культурний фонд має в собі зараз 708 мільйонів на цей рік, і це зараз буде понад 500 або біля 1000 підтриманих проєктів. Я би хотів сказати ще й про нову інституцію, Український інститут книги, який посланий того, щоб ми реалізували політику у сфері книговидавництва, підтримки авторів, промоції української книжки, а взагалі програми читання. У нас статистика станом трьохрічної давності дуже печальна в тому сенсі, що падає попит на те, що люди читають. І тому ми зараз активно підтримуємо фестивалі або ж книжкові ярмарки як всередині країни, так і промотуємо нашу книжку і наших авторів в добрих перекладах і в добрій ілюстрації за кордоном. Це Франкфуртський книжковий ярмарок, Лондон, Париж, Прага і багато інших. Тобто ця інституція займається поповненням наших бібліотек новими книжками. Це та царина, яка робить нашу націю мудрою, інтелектуальною. Хотілося б зачепити питання проєкту «Малі міста. Велике враження». Яка була передумова запровадження культурної субвенції в регіонах та підтримка культурних ініціатив на місцях, у малих містах, об'єднаних громадах тощо? Це також досить цікавий проєкт. Так, це наша ідея для того, щоб, власне, якраз малі міста, об'єднані територіальні громади, де я завжди кажу, а навколо чого об'єднуватися мають? Навколо культурної складової, навколо культурних хабів, як ми зараз модно говорити, та культурних центрів, навколо культурної спадщини, яка в тяжкому стані.
Багато об'єктів доводили до краху. От як їх реанімувати? Треба зробити осмислений проєкт. І зараз понад 50 проєктів, які на стадії затвердження, наступного тижня ми будемо презентувати, серед яких 6, наприклад, ввійшло з Івано-Франківської області, які ввійшли на фінальну частину, дай Бог, щоб всі отримали ці гранти, але це можливість в малих містечках зробити атмосферу і підтягнути ще інфраструктурні моменти повернення імен, які десь призабуті, особистостей, так? Або об'єктів культурної спадщини, або якоїсь традиції багатовікової, яка в занепаді, так? А зараз ми її повертаємо через народні ремесла, через те, що про неї будуть знати. Це дуже важливий проєкт, який знайшов великий розголос саме по областях всієї України. Ми, по суті, найближчих 15 хвилин говоримо з вами про якраз про результати вашої роботи на посаді міністра України. Тепер, ідучи у депутати, у Верховну Раду, продовжуючи роботу на благо держави вже в парламенті, які перші перед собою завдання ви кладете вже як майбутній депутат у Верховній Раді нового скликання? Які найбільші проблеми, які потрібно вирішувати найближчим часом? Зокрема, у тій сфері, яка є близькою для вас. Дякую. Тут теж не потрібна розкачка. Я не через те, що я не люблю там кивати на когось, але проста історія. Коли хтось говорить про ідеї, то у нас уже 9 законопроєктів, які у цій Верховній Раді, просто до них руки не дійшли народних депутатів. Теж не хочу нікого звинувачувати, але тоді, коли треба ратифікувати, наприклад, програму «Євремаш», яка додатково з європейських грошей грантує, наприклад, український кінематограф, то чому це не зробити? Це готовий документ. Коли стосується 3 законопроекти культурної спадщини, електронних реєстрів, де не велася ця робота до 16-го року взагалі, ніким не було спроби, скільки в нас культурних об'єктів, як їх зробити на реставрації по них, так? Це приєднання до Гаагського протоколу, який дає можливість порятунку і в анексованих, і в анексованому Криму боротися за наші об'єкти в окупованих територіях. Це також зміни до податкового кодексу, які стосуються того, щоб інвестори, які приходять з західних компаній, наприклад, HBO, які зняли Чорнобиль, всі про це знають. А якщо би працював так званий cash rebate, це повернення невеликого відсотку, який є в Європі, то вони б не базувалися в Литві, а вони б базувалися конкретно в Києві, ну, там, в Києві чи в Україні. Це простий приклад. 9 проєктів безпосередньо в Верховній Раді і ще 15, які підготовлені по різним напрямкам. Мені точно є що робити. Розумієте? Тобто це момент, якраз і різниця в тому, коли громадський прекрасний активіст щось мислить, щось думає, потім думає, як це зробити. Ми знаємо, як це зробити. Я 100% підтримую зняття недоторканності. Я переконаний, що треба зменшувати кількість народних депутатів. І ми головне знаємо, як в цих координатах це зробити. От і вся ситуація. Адже хоча не тільки нові обличчя, правда? І досвід треба враховувати. Ну, досвід – це велика справа. Коли кажуть про нові обличчя, я завжди кажу, а я що, не новий? Я ніколи не був в партії. Я не був в парламенті, зрештою. Зрештою, я не старий. І ще іноді кажу, слухайте, я теж модний, подивіться, в мене тут хустинка, або в мене там... Я просто дивуюсь, коли іноді йдуть якась вже така трошки викривлена і схиблена історія, що мають бути всі нові, і ви в уряді. В уряді, я в виконавчій владі. Я взяв на себе відповідальність після Майдану. Я не готувався в міністри. Але люди сказали, ти вмів тут бути в найскладніші години дня і ночі разом з нами, ти брав на себе відповідальність тут керувати, візьми ту сферу, в якій ти виріс, де ти спілкуєшся однією мовою з митцями. І я взяв на неї. Більше того, я думаю, що було би найефективніше продовжити роботу саме на посту міністра культури. Тому що, щоб довершити всі ці процеси, навіть 3 років мало. Тому що ми міняємо системні речі. Ми зробили всередині реформу і зробили директорати, яких інші відомства боялися вводити, які працюють не просто в ситуації поточки,
прийняв документ, він там витримав 21 день, чи скільки положено, відписали. Ні, це стратегічні речі, це аналітика, скільки в нас бібліотек в країні, скільки в нас будинків творчості, які під ризиком зникнення, скільки в нас кіноустановок в Україні. 600 рахувалося, а коли прийшлося до діла, 4 працювали тільки на всю Україну. Де то українське кіно будуть показувати? Як тепер з цим боротися? Коли кінотеатрів ні одного державного немає. Дай Бог, що прекрасний приклад, коли в Франківську там Люм'єр розміщує в прайм-таймі українські прем'єри. Я дуже дякую, мені приємно за рідне місто. У нас є одна хвилинка, я хотів би, щоб ваші задуми обов'язково збулися і наперед побажати успіху вам у цих виборчих перегонах. А ви маєте буквально 30 секунд для того, щоб звернутися до наших телеглядачів, котрі зараз нас дивляться, і пояснити, наскільки важливі парламентські вибори 2019 року. Прошу, пане Євгене. Парламентські вибори 2019 року – це велике випробування для суспільства. Я розумію, що громади втомилися, що багато політичного бруду. Але разом з тим, в нас є великі ризики того, що до парламенту може прийти дуже мала кількість проукраїнських демократичних сил, тих людей, які фахово можуть стримати реально спроби реваншу. І цьому треба дуже системно протистояти і знати, як це робити. Тому очевидно, що ми маємо бути всі пильні. Ми маємо більше довіряти один одному тих, хто обрав насправді одну мету – мати українську державу, мати добробут наших громадян, не здати ні кроку нашої території і не продати наші цінності, за які боролися наші діди і прадіди. Над цим ми всі маємо не просто працювати, а за них продовжувати боротися. Дякую. Нагадаю, у нас у студії був Євген Нищук, міністр культури України, кандидат в народні депутати від політичної партії «Українська стратегія Гройсмана». Я дякую вам за те, що ви завітали до нашої студії. Бажаю вам успіху, а нашим глядачам дякую за те, що дивилися. До побачення.